З 1 жовтня вступає в дію закон про систему громадського здоров'я про те, що зміниться в системі громадського здоров'я в ефірі програми Укрінформ вечірній стрім сказав заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. З 1 жовтня запускаються регуляції, які працюють у системі громадського здоров'я. Що буде змінено? Ми звикли, що на рівні кожної області у нас є ключова інституція. Центри контролю та профілактики хвороб ЦКПХ, які виконують всі функції по протидії всім спалахам або надзвичайним ситуаціям. Станом на зараз ця служба буде повноцінно відповідати всім вимогам ЄС стосовно готовності, реагування, профілактики. Це стосується функціоналу цих установ. Раніше вони займалися виключно інфекційними захворюваннями. Тепер вони будуть займатися ініінфекційними захворюваннями серцево-судинні захворювання, інсульти, профілактика інфарктів, профілактика онкозахворювань, а також психічні захворювання, розповів кузін. Також, за його словами, законом визначається роль ЦКПХ в реагуванні на надзвичайні ситуації, прийняті необхідні нормативні зміни, згідно з якими у випадку виникнення надзвичайної ситуації, яка може зачіпляти великі верстви населення. Ключову роль будуть відігравати ці центри для того, щоб максимально швидко надавати допомогу, не допустити поширення певної інфекційної хвороби, розробити певні профілактичні заходи, пояснив заступник міністра. Як додав Кузін, ці механізми реагування були протестовані під час теракту на Каховський ГЕС, коли бригади ЦКХП здійснювали забори зразків, проводили лабораторні дослідження. Ще одна зміна, за його словами, полягає у тому, що ЦКХП у своїй діяльності керується європейсько орієнтованим законодавством. Якщо раніше ми використовували багато старих радянських підходів, таких як висновки державної санітарно-епідеміологічної інспекції, візити на об'єкти, інспекції, відсторонення, штрафи, то тепер весь цей обсяг не є частиною громадського здоров'я. Громадське здоров'я це про інформування, про світницьку роботу про базові речі, які стосуються реагування. Але не про інспекцію. Інспекційна функція тепер перебуває у сфері управління Держпродспоживслужби, розповів Кузін. Водночас, як зауважив заступник міністра, навколо цього закону було багато міфів, багато з яких стосувалося вакцинації проти інфекційних захворювань. Основні вимоги і пункти по вакцинації регулюються іншим законом законом про захист населення від інфекційних хвороб, сказав Ігор Кузін. Він додав, що можуть траплятися ситуації, коли виникає спалах інфекційного захворювання, і тоді у якості протиепідемічного чи профілактичного заходу застосовується вакцинація по протиепідемічних показах. Це означає, що певні когорти населення мають бути вакциновані, щоб спалах не поширився далі, сказав Кузін. Як повідомлялося, закон України від 6 вересня 2022 року Р 2573 про систему громадського здоров'я набув чинності 1 жовтня 2022 року. Однак ведення його в дію має відбутися 1 жовтня 2023 року.